Вже втретє на Закарпатті проходить скульптурний симпозіум, і щороку місце його проведення змінюється. Минулоріч митці збиралися в Чинодієві. Цього ж разу вирішили дислокуватися у Вишкові. Скульптори з України та за кордону буквально за 10 днів перетворили бездушний камінь та дерево у справжні витвори мистецтва. Лі Янг з Китаю каже, що на створення цієї скульптури його надихнула тиса і сила води. Іноді дивишся на камінь, на який капає вода, і думаєш, що можемо, яка вода, зробити твердому каменю. Проте з часом розумію, що настільки ж вона потужна, і просто капаючи, можливо, не за рік, нехай за 100, однак вона руйнує його. І тоді видно її справжню силу. Звичайно, що абсолютно кожна виготовлена скульптура має свій символізм, оскільки цього року тема симпозіуму – прощавай зброї, то фігури змальовували або наслідки трагічних подій, або заклики до миру. Скульптор з Києва Влад Волосенко зобразив повернення хлопця з війни і підтримку, на яку всі очікують вдома. Я зробив таку скульптуру «Три ноги на двох». Тобто це хлопець, що повернувся молодий з війни зараз, і вони зі своєю коханкою сидять, обнялися. Таке, це як напоминання про те, що все ж таки прощає оружие, війна і сім'я, і це найголовніше таке. Військову тематику по-своєму бачить жінка-скульптор. Майстер з Чехії Їдка Кусова каже, що навіть на війні є місце для любові і втіхи. І саме завдяки таким простим речам люди поступово повертаються до життя. Це можна і коли є мир, коли вони, у них немає страху для мужчин і для землі. Так, це моя скульптура є любовь. Практично всі скульптури виготовлені з каменю, за виключенням фігури польського митця Пьотра Зброжика. Її зробили з дерева. Називається вона «Двері до свободи». Це крило рухається, воно може відривати і закривати двері до волі. Воно показує, символізує ту волю до польоту, яка притаманна птахам. І ідея в тому, що щойно ви відкрили двері, летіть до волі, адже це двері туди. Ці скульптури невдовзі перевезуть до закарпатських населених пунктів. Наприклад, «Двері до свободи» опиняться в Оросієві, а «Тиса» – в Солотвині. Ми почали дарувати ці скульптури селищним радам з одною умовою, якщо вони у своєму селі зроблять одну площу. Я думаю, що дуже важливо виховати цих голів сільських рад, трошки виховати їх, щоб вони зрозуміли, що для всіх нас важлива культура. Завдяки скульптурним симпозіумам, організованим Петром Матлом, на Закарпатті поступово формується туристичний скульптурний шлях. За останні 5 років у краї з'явилося більше десятка нових скульптур. Йде турист на біциклях, пішком чи на машині. Туристу завжди треба нові якісь програми, якісь нові атракціони. 10 разів був в замку, вже всі мінеральні води перепробував і паленьку нашу. Щось нове йому треба. І він піде, можливо, по цьому культурному, скульптурному шляху. Всіх учасників симпозіуму нагородили почесними грамотами та призами. Щодо подальших планів, то вони глобальні і не на один рік. Ми сподіваємося, що впродовж декількох років ми зможемо створити декілька кілець навколо великих міст Закарпатської області. Вже є наразі майже завершене кільце навколо Берегова. Розпочато маршрут з Берегова до Ужгорода і навколо Мукачева. Захід проходив за підтримки угорського консульства в Україні і, за словами організаторів, покликаний стерти культурні межі між Закарпаттям та країнами Вишенградської четвірки.